Маю для вас інформацію, про яку не можемо говорити без сліз. Ми можемо говорити, що ще 49 людей наших полонених повернулися наші вдома. Ми тішимося за родини, які повернулися, до яких повернулися їхні бранці. Ми обіймаємо і тримаємо за руку тих, хто чекає. Всіх дочекаємося, всіх своїх повернемо. Отже, маємо інформацію про те, що це воїни Збройних сил України, Нацгвардії, Національної поліції, прикордонники і цивільні. Зокрема, і Ленія Умєрова, це дівчина, яку росіяни захопили в заручники, коли вона приїхала піклуватися про хворого батька. Також вдалося звільнити ще кількох захисників і захисниць Азовсталі. Віктор Івчук – це відомий військовий медик, герой України, теж вдома. Наші вдома. Чекаємо всіх.